від статусу нареченого. Масла в шоколаді не буде. У ДБР є ухвала на арешт майна Софії Морозюк, екс-нареченої Романа Гринкевича, так званої художниці. Держбюро розслідувань має ухвалу на арешт майна екс-нареченої Романа Гринкевича, художниці Софії Морозюк, якщо доведуть її причетність до розкрадання держкоштів з Міноборони України, то Соні також світить 12 років позбавлення волі. Те ж саме сьогодні інкримінують Роману Гринкевичу та його батьку Ігорю Гринкевичу, якого спіймало ДБР на спробі дати взятку працівнику ДБР в 500 тисяч доларів. Батько з сином сьогодні сидять у слідчому ізоляторі і кажуть, що не мають півмільярда гривень для того, аби вийти під заставу. Звичайно, вони накупили стільки маєтків, автомобілів та ділянок, що навіть мати Тереза їхні гріхи не відмолить. Та от чи приєднається Оля Гринкевич, донька, а також Світлана Гринкевич, так звана мама корупції, на лаву підсудних, ми побачимо далі. Адже Світлана та Оля Гринкевич теж мали контракт з Міноборони на закупівлю харчів у розмірі 740 мільйонів гривень. Цікаво ж працювала доктор економічних наук Львівської політехніки Світлана Гринкевич, яку вже звільнили з університету. Але сьогодні не про це, а про Соню Морозюк. Адже є заява про ухвалу на арешт її майна. Про це заявила радниця з комунікацій Держбюро розслідувань Тетяна Сап'ян. Тобто ми з вами говоримо про чоловіка, про дружину, про сина, про тещу і також про дівчину-художницю, з якою був заручений син. Що стосується нареченої художниці, то також арештоване є ухвали на арешт її майна. Це дві квартири в Києві, одна в Харкові і земельна ділянка. Якщо ви думаєте, що я десь на оглядовому майданчику у Києві, ні, любуюсь своїм видом. Заслужила. Хочу вам показати. В мене тут є костел, Софійський собор, Володимирський собор, Михайлівський, Олімпійський. Коротше, в мене видно все. Найдорожчий елемент в моєї квартирі в ремонті. Це знаєте що? Неочікувано. Це двері. 3000 євро, одна ця двері. Мені було дуже боляче за них платити такі гроші, але їх, слава Богу, тільки дві в квартирі. Це просто два смарти. І, напевно, вас цікавить відповідь на інтимне питання, скільки коштувала квартира. Але скажу, що зараз у цьому ЖК один квадратний метр коштує 3 тисячі доларів. Я купила, як і казала, набагато дешевше. А скільки квадратів там? Я вам скажу, скільки квадратів, щоб ви прикинули. Так, ти-ти-ти, плюс полтус, ага. 72 квадрати. В Харкові в мене було... Запікаєте, ну, в Харкові в мене було, не було нічого. Харків – це найдешевша їжа, є автобуси, метро, це секонд-хенди. В Харків – це тяжко. Хочу заакцентувати увагу також на тому, що в переважній своїй більшості це майно було придбано саме в умовах війни. Щоденно здійснилася одне із заповітних мрій художниці. Вона придбала власну галерею-майстерню. В центрі міста. Чим тебе вітаю? Дякую. Якщо не секрет, скільки тобі обійшлося? 250 тисяч доларів. 250 тисяч доларів. За інформацією джерел ТСН, Роман Гринкевич для Соні замовив Мерседес за 200 тисяч євро, який мали доправити в салон цього року. Дуже великі гроші я заробляю, але я їх ніде не краду. Мені ніхто їх не надає. Я щодня дуже багато працюю. Ой, Боже, люди добрі, просто здуріти можна. Коли захисники і захисниці віддають своє життя на фронті, ті інші нас грабують. Зараз я говорю не лише про родину Гринкевичів, а й про родину Олександра Лієва, Тетяни Глиняної, а також Олександра Шаповалова, а також Олексія Резнікова. І це все – ланцюжок і змін оборони України. Сіль у тому, що це ще й відбувалося під час повномасштабної війни, коли ми збиралися по 100 гривень на дрони, вони грабували наші мільярди. Друзі, не забуваємо залишати коментарі, ставити вподобайки,
поширювати це відео, підписатись на канал Ростислав Продакшн, тому що тут завжди без цензури. Може, хтось з влади подивиться мій сюжет, то я скажу, знаєте, якщо не буде посадок тих Коломойських, тих Лієвих, Гринкевичів, прості люди, народ України, а також військові, будуть вчиняти певний самосуд, тому що ми, нас же задовбало, що ніхто нас не чує, що 2 роки війни і не йдуть посадки. Всім привіт, онлайн з Донеції. Така пісня грає. Ми вже трошки з моїм нареченим хильнули ігристого. Так, вам не причулося. Саме в Венеції Роман Гринкевич робив пропозицію Морозюк. Виїжджав як волонтер. Але знаєте, що я тепер наречена? Тож будемо гуляти всією країною. Моє весілля. Звичайно ж, ми пам'ятаємо з вами також, що окрім львівського бізнесмена і його сина, підозру отримали у шахрайстві та участі в злочинній організації ще троє громадян України, які співпрацювали з львівським бізнесменом. Тобто їхнє майно також під арештом. А це означає, що арештовано все нерухоме і рухоме майно сім'ї Гринкевичів. Нагадаю, компанії бізнесмена так званого Ігоря Гринкевича виграли 23 тендери на постачання Міністерства оборони одягу на понад 1,5 мільярда гривень. Ще майже на 1,5 мільярда гривень Світлана з Олею Гринкевич постачали їжу для захисників і захисниць. Свої зобов'язання компанії не виконали або зробили це неналежним чином, що завдало державі збитків понад 1 мільярд гривень, а це близько 30 мільйонів доларів. Обручка на заручини у Венеції. Вона коштувала більше 50 тисяч доларів. Кольє гвіздок від Cartier за щонайменше 14 тисяч доларів. Я думаю, що хто це саме, ви побачите на моєму весіллі. А ми його побачили в суді, де він поводив себе нахабно, ржав, як інні, думав, я від вас тут всіх відкуплюся. Я стільки мільярдів накрав, що ви тут всі рідну матір продати зможете. До речі, львівський корупціонер теж не пас задніх. Ютуб-канал Ростислав Продакшн дізнався. Гринкевич теж чоловік жонатий. У 2019-му взяв під вінець фотографиню Ярину Корпан. Пів Львова гуляло весілля під запальні пісні Дзідзя. Руки на гори! Весілля по-львівськи! Що приховували Морозюк та Гринкевич від громадськості, а також про батька Соні Морозюк, який нібито купив їй 2 квартири за останні 2 роки. Про батька. Чим займається твій батько? Я не знаю, чому людям про... Я про це, знаєш, жартувала про те, що я вже чекаю, коли мені припишуть багатого коханця. Ну от чому? Чому саме батька? Я нібито симпатична дівчина. Сонька золота ручка у тому плані, що те, що вона робить, це коштує дійсно дуже дорого. Як, значить, нібито вона малює це золотим пером. Як розводили на бабло простий народ України та як грабували Збройні Сили України, почуєте далі. Також як Морозюк моментально розбагатіла. Нарешті ми почули офіційну відповідь від ДБР. Працювала разом з Гринкевичами. Усі ухвали на арешт майна наразі направлено в Міністерство юстиції. І після цього дані про арешт будуть внесені в реєстр. Що стосується нареченої художниці, то також арештовані є ухвали на арешт її майна. Це 2 квартири в Києві, 1 в Харкові і земельна ділянка. Я і моя сім'я і так стали жертвою ситуації, коли нас просто учерняють, називають нас злодіями, мародерами. Ми з вами зможемо побачити, що це земельні ділянки в різних регіонах України, в Київській області, в Львівській області, в Закарпатській області, безпосередньо у Львові. Преміум-класу автівки, які мають датовані 2022 роком виробництва. Ну і, звичайно, що самі квартири, як і записані на тещу безпосередньо, так і на дружину і на сина. Роману Гринкевичу та Ігорю Гринкевичу світить 12 років позбавлення волі, тільки якщо ми будемо
тиснути, тому що ще жодних посадок корупціонерів ми не бачили. Тому й вони відбріхуються та відсміхуються у суді. Давайте, в нас є слідчі, в нас є прокуратура, в нас є суд, давайте, хай буде розслідування, буде доведена вина, тоді якось я зможу це коментувати. Наразі коментувати... Дивіться, я відео не бачив. Якщо ви бачили відео, що мій батько комусь передавав хабар, ви мені можете показати. Ну, я того не бачив особисто. Всі бачили відео, як працівники ДБР затримують батька, ставлять його на коліна і перераховують якісь гроші. Ох, ще той вуш на сковорідці. Але його наречена, до речі, одним миром мазані. Адже мазня Соні Морозюк та усі ці вкладення, які робив Гринкевич у свою кохану Соню Морозюк, сьогодні їй вилазять боком. Випливли деталі з приводу того, що вона була взагалі одруженою жінкою до того, як познайомилася з Романом Гринкевичем. Чоловіка звуть Роман Заліпа, на весільному фото був в кросівках від того ж бренду, що й Роман Гринкевич, у судді французького модного дому Луї Вітон. Колишній чоловік Морозюк займається будівництвом. Їхні заручини відбулися у грудні 2022 року, а розставання у вересні 2023, коли у художниці вже почався роман із Гринкевичем. Ще одна брехня з приводу автомобіля Porsche від Морозюк. Вона сама заявляла, що придбала автомобіль 2015 року за свої власні кошти. І навіть назвала його вартість – 33 тисячі доларів. Але за даними джерел ТСН, вона отримала цю машину після поділу майна від першого шлюбу. Зробив лише два коштовні подарунки, а саме обручку Граф та кольє Cartier. Обіцяла їх продати, гроші передати на ЗСУ. Але в людей та антикорупційних органів уже закрадаються підозри, що, власне, галерея, яку придбала Морозюк в Києві за 250 тисяч доларів, а також дві квартири в столиці, були придбані за вкрадені гроші в Збройних сил України. Наречена. Тож будемо гуляти всією країною. Може бути і громадським діячем, політиком, а чому б і ні? Але щоб в нього було, знаєте, щоб в хаті була стабільна, добра копійчина. Тому що творчість, ну це добре. Це там сьогодні ти продала картину, завтра не продала. Завжди, щоб цей на касі в домі був чоловік. Та найцінічніше те, що Морозюк заявляє, що отримала всього два подарунки від Романа Гринкевича. І що все придбала сама. І майстерню, і дві квартири. Щоправда, стверджує, що в цьому також допоміг її батько. Про батька. Чим займається твій батько? Мій батько дизайнер інтер'єру, він живе в Харкові. Я не знаю, чому людям про... Я про це, знаєш, жартувала про те, що я вже чекаю, коли мені припишуть багатого коханця. Ну от чому саме батько? Ну, от я, мені цікаво, ну, я, чому я, саме я, батько? Я от ніби симпатична дівчина. Батько відомий дизайнер інтер'єру в Харкові? Ну так. Так? Так, ну, тобто він нормально заробляє, люди, можливо, щось собі накручують? Там, ну, можливо, щось накручують. Але тут виходить нестиковочка, друзі, адже Морозюк в інтерв'ю заявляє, що жила бідно, навіть не мала що їсти. І жила в квартирі, як то кажуть, 2 на 2. В Харкові в мене було... Запікаєте, ну, в Харкові в мене було, не було нічого. Харків – це найдешевша їжа, є автобуси, метро, це секонд-хенди. Харків – це тяжко. Тож постає питання, як після переїзду в Київ Соня Морозюк так розбагатіла, якщо вона жила так бідно в Харкові, а батько, вона тепер каже, що дуже добре заробляє, відомий дизайнер інтер'єру. Брехня на брехні. Може, Соня Морозюк зробить таку картину і нарешті буде відвертою зі своїми підписниками та глядачами чи слухачами. Адже забрехалася ти, дівчинку, ще й на кривавих грошах собі хотіла побудувати кар'єру. Ще дуже цікаво, як знайомилася Морозюк з відомими, багатими та впливовими у Києві. Послухайте. Різні люди заходять сюди, заходять, а ми вже працюємо, і в них просто розрив шаблонів. Отут, отак, от, знаєте, це цянки за баганки, познайомились з різними людьми, з одними зробили колабу, і я продала тут картини 5, мені здається, людям, з котрими я познайомилась тут. Тому свої сніданки я конвертую у прибуток. А де ви знаходите якісних потрібних людей? Напишіть в коментарях. Я вважаю за потрібним і правильним, що про гроші можна розмовляти, їх не потрібно соромитись. Так, я заробляю багато, дуже багато, великі гроші я заробляю, але я їх ніде не краду, мені ніхто їх не надає.
Я щодня дуже багато працюю. У мене дуже рідко бувають вихідні. Я не з тих людей, хто може там, знаєш, жити в зйомній кімнаті десь на окраїні, їсти там раз там на тиждень, умовно. Ну, розумієш, я не хочу жити у халупі, тому що я в халупі вже жила. Там нічого класного немає. А взагалі ви просто уявіть на секундочку, наскільки це повинна бути заможня людина, щоб вона купила колабу з все, колабу з Укрпоштою, з Приватбанком, це взагалі що? Хочу закрити цю тему. Ніхто, на жаль, не спонсує моє просування і моє мистецтво. Соню, ти ж обіцяла, що відкриєш декларації і все покажеш. Та щось ми не дочекалися їх. ДБР робить свою роботу. Сподіваюся, все награбоване. Гринкевичами буде повернено на передову. Адже ці гроші призначалися саме на фронт. Сьогодні також хочу виявити подяку ДБР, адже у своїх відео, а також дописах я закликав їх перевірити майно так званої художниці. Слава Україні, слава ЗСУ. Винуватці мають бути покарані і мають сидіти у в'язниці. Чому сьогодні я знаходжуся на лаві підсудних і чому я отримую підозру? Як ви можете прокоментувати спіймання на хабарі вашого? Дивіться, я не хочу цього коментувати, оскільки, по-перше, я там не був присутній, по-друге, мені здається, я і моя сім'я і так стали жертвою ситуації. Жертвою ситуації.